Я мешканець Полтавщини. Полтавська область переважно це степ, наче долоня. Але коли я планував свою невеличку мотопокатуху, і навіть коли я вже їхав, я залишив поза увагою, що моя подорож проходить по всіляких пагорбах, ярах і валах. То сьогодні рельєфна подорож на Ліфан КП-200. Доброго вам дня. Я мотоцикліст-байкер. Я розповідаю байки. Зараз я їду біля села Гуньки. Біля цього села є цікаве місце. В наших краях якось повелося, щоб знайти щось цікаве, треба звернути з дороги кудись в сторону. Я звертаю на ґрунтову дорогу, що веде на берег Псла. Друзі, зараз вже середина вересня, скоро мотосезон буде вже закрита. Вже холодно і з ночовкою далеко вже не поїдеш. Але завжди біля міста, де ви мешкаєте, є цікаві і гарні місця. І я приїхав зараз до Головлевої кручі. Зараз я вам покажу, що тут є. Сьол тут підмиває берег, і тут вгорі вже такий обрив виник. А тут слова «стежка обривається» набувають такого собі сенсу. Цей пеньок полетить скоро вже вниз. На прощання я кидаю вниз з Головлевої кручі свій погляд і їду далі. Біля села Ламене я на Google мапі знайшов якийсь вал і спочатку подумав, що то насип старої залізниці. І я собі такий подумав, та заїду гляну. Але коли я приїхав на місце, то був здивований. Бо то більше нагадувало протитанковий рів. Я глянув його і подумав, що, по-перше, треба знати історію і призначення цієї споруди. А по-друге, приїхати сюди знов і більш детально дослідити це місце. Довго затримуватись я тут не став і поїхав далі до села Заможні. Там є гарні гори. Зверху я їх бачив, от і захотілося покататись в цих місцях на мотоциклі. І вп'ять звертаю з дороги і ґрунтовками через поля їду у красиві місця. Перед спуском сполохав якогось пірнатого хижака. Мені треба об'їхати цю гору і тоді я опинюсь на березі Псла. Я виїхав на невеличкий пляж і з задоволенням прогулявся по берегу, намагаючись через прозору воду заглянути у підводний світ. Недалеко від цього пляжу, під горою, є джерело. Туди я їду дорогою між горою і річкою. Вже спіли. Так ця дорога йде. Праворуч гора, ліворуч псьов. І так я доїхав до кринички. Зараз піду водички поп'ю. В холодку залишив свого мотоцикла. А тут вже і криничка недалеко. Так, попід горою йде дорога. І тут, біля самої дороги, криниця. Гарна водичка.
Може, хто і скаже, що це місце якесь занедбане, але воно справжнє. Все, рушаємо далі. Далі мені треба повернутися на асфальт. Тут я обережно долаю підйом. Мене іноді запитують, як КП-200 поводить себе за межами асфальту. Я так скажу, якщо немає багнюки після дощу, то при наявності хоч би якоїсь дороги, на ньому можна проїхати. Ну, якщо не можна проїхати, то пробратись точно можна. Сільськими дорогами їду до села Прилипка. Тут асфальт не дуже гарний і видно, як його накатали тільки з лівої сторони. От і я вмикаю такого собі британця і їду по лівій стороні. І тут із кущів. Опа! Ми не очікували побачити один одного на пустій дорозі. То робіть собі висновки і будьте обережними. Мету моєї подорожі було видно здалеку. Я їду у це місце. Треба туди тільки знайти дорогу. У Прилипках є такий непомітний поворот. Мені саме туди. Ого, я дивлюсь, що тут з'явився асфальт. Але не дуже жену. Напевне, за поворотом він закінчиться. Далі ґрунтовою дорогою доїжджаю до дерев'яної вежі. У селі Прилипка є місце, яке називають Шаргара. Тут колись було стародавнє поселення. Люди вміли вибирати тоді місце для міста. Звідсіля видно дуже далеко і відкриваються гарні краєвиди. І тобто ворога теж видно далеко. На цьому місці були знайдені залишки укріплень, підземних ходів, залишились кургани. Дехто каже, що поселення тут існувало ще у так званий бронзовий період. Історія точно пам'ятає, що тут 900 років тому була фортеця Гохтва, яка була фортпостом Київської Русі на південно-східних рубежах. Далі мені треба було з'їхати з гори, але я не поїхав тією ж дорогою, а поперся на другий спуск. Так, ну що тут? Пісочок ще. О, тут позаростало, видно, що тут тільки маньяки їздять. Якщо ви приїдете у Прилипку з фасадної сторони, а не як я з огородів, то вас буде зустрічати такий напис. Мене ж цей напис не зустрічає, а проводжає. По дорозі додому цей знак нагадав мені відвідані пагорби. І те, що мене чекають вдома. Бувайте, побачимось на дорогах.